з вами бачимо, як швидко наукові розробки перетворюються вже в серійне виробництво дуже важливих і необхідних для наших Збройних сил безпілотних літальних апаратів. Хочу відмітити одну особливість. Ще в минулому році Рада національної безпеки і оборони підтримала ініціативу Державного концерну «Оборонпром» і Київського національного політехнічного університету щодо створення інноваційно-виробничого об'єднання, завдання якого якраз і полягало в тому, щоб об'єднати наукові розробки з швидким їх виготовленням на виробництві. І сьогодні ми маємо з вами приклад реалізації цього проєкту. За дуже короткий термін був реалізований проєкт виробництва українських безпілотних комплексів. І не просто, як у нас до цього було, багато ви бачили на багатьох виставках варіанти саме штучного виробництва. Ми зараз з вами маємо саме серійне виробництво безпілотних комплексів. І саме це серійне виробництво виключно, починаючи від розробки і завершуючи уже готовим комплексом, дозволяє нам значно зекономити бюджетні кошти.